Привіт! Сьогодні будемо розбирати з вами актуальне взуття на весняний сезон. Як завжди, я підготувала підбірку взуття, яке дійсно можна носити в повсякденному житті, щоб і стильно, і зручно, і модно. А в кінці покажу трішки більше гарячих трендових моделей. Відразу хочу подякувати вам за таку колосальну підтримку. Лише завдяки вам канал досі живий і більше того, він продовжує рости та розвиватися. Дуже вдячна, обіймаю міцно. Якщо ви ще раптом не підписалися на мій канал, то обов'язково це зараз зробіть. І я буду дуже вдячна також за лайк та коментар під цим відео. Ну що, давайте розпочнемо. Я вже розповідала вам, що більшість світових дизайнерів зробили ставку на мінімалізм. Мода сповільнюється, і це дуже класно. Для шанувальників базового стилю мінімалізму точно сподобаються ці чисті ідеальні лінії, нейтральні вічні кольори, мінімум деталей, максимум елегантності 50-60-х років. Ці моделі ще називають мигдалевидними, тому що вони нагадують мигдаль. Але є моделі із більш гострим носком і навіть з квадратним на будь-який смак. Щодо самого взуття, це можуть бути балетки, мюлі, слінгбек, памп, так називається, якось так називаються ці моделі на іноземних сайтах, тому якщо будете шукати, то так і пробивайте. Але суть в тому, що це максимально нейтральні моделі з красивої, наче литої шкіри. І такі моделі вже можна знайти і серед люксових дизайнерів, і в мас-маркеті, і в українських брендів. Наші бренди взагалі молодці, неймовірно швидко підхоплюють актуальні моделі, що особисто мене дуже тішить. Я вже бачила схожі моделі у Качуровської, бачила декілька схожих моделей у Луки Ательє. Я надіюсь, я правильно вимовила, якщо ні, поправте мене, я особисто з цим брендом ще не знайома, але у них дійсно дуже багато класних, стильних, актуальних моделей. Залишу посилання під цим відео, зверніть увагу. Також бачила у Куш. Щодо мас-маркету, то тут бачила декілька красивих моделей у Манго. Наприклад, ось такі балетки з натуральної шкіри. Бачила їх в реальному житті, тобто в магазині. Дуже м'яка, приємна шкіра. Якщо шукаєте базові, зручні, м'які балетки, рекомендую звернути увагу. У Масімо багато взуття, саме в такому стилі, великий розкішний вибір. Мені взагалі дуже подобається взуття від Масімо. Вони вміють створити стильні і в той же час базові моделі. Дещо замовила, до речі, від Масімо на цей сезон, трішки далі покажу вам. У мене ж є схожа модель від українського бренду Боко, що в минулому сезоні придбала. Чудова модель, до усіх низів підходить і універсальна, а головне зручна. В описі під цим відео я буду залишати посилання і на мас-маркет, і на люкс, і на українські бренди, які знайду, щоб не втрачати час і не розповідати вам тут про кожну модель, де яку знайшла. Тому обов'язково заглядайте в опис під цим відео. Взагалі, якщо у вас немає якісного базового взуття на весну, я рекомендую саме почати з таких моделей, тому що вони до всіх образів пасуватимуть та роками залишатимуться актуальними. І як мінімум чорне та біле взуття – це must-have в весняному гардеробі. Тепер поїхали далі. Балетки. Можна винести як окремий тренд, тому що продовжується тенденція на балетки, вони тримаються серед модних позицій, вже не перший сезон. Тому, якщо ви вже собі придбали, сміливо носимо. Це в тренді. Якщо ні, тому що мали сумніву, що вони з нами ненадовго, ні, з нами вони надовго і можна придбати. Цього сезону вибір став лише ширший. У мене, наприклад, є балетки в червоному кольорі, теж від українського бренду Леонченко. І придбала їх в минулому сезоні. В цьому сезоні вони теж супер актуальні, модні, і при цьому вони зручні. І я скажу, незважаючи на те, що це червоний колір, досить універсальний для мого гардеробу, оскільки в мене досить такий базовий гардероб, спокійні, нейтральні відтінки, кольори, і з усім легко стилізуються такі червоні, яскраві балетки. Зверніть увагу на балетки з ремінцем поверх стопи. Це супертренд. Якось ці, наприклад, тобто такі в стилі взуття Мері Джейн, можуть бути і без цього ремінця. А особливо актуальні будуть виглядати саме з кільцем або з ремінцем на щиколотці. Що рекомендую, тому що щиколотка – це найвужча частина наших ніг, і підкреслюючи її, ми допомагаємо зробити акцент на найвужчій частині ніг, тим самим відволікаючи від іншої частини.
Такий маленький лайфхак і хитрість. Але майте на увазі також, що така деталь ріже візуально зріз, тому будьте обережними. Мені дуже сподобалась ось ця модель від Massimo Dutti, адже вона зроблена таким чином, що можна зняти цей ремінець зі щиколотки, чи навпаки додати, і це універсально, дуже практично, стильно, актуально і класно. Я дуже рекомендую звернути увагу на це. Ще дуже актуальна модель зараз в стилі Шанель, або ж балетки з маленьким охайним бантиком. Якщо ви шукаєте якусь альтернативу традиційним балеткам, рекомендую звернути увагу на витончені гостроносі балетки на маленьких підборах. Вони нададуть образу більш такого дорослого вигляду, додадуть трішки росту за рахунок підборів і за рахунок гострого носику витягнуть та струнитимуть ноги. Носити можна з усім, чудово доповнять будь-які образи, класна модель, рекомендую. Далі взуття з ремінцями. Теж серед наймодніших моделей. Напевно, ви вже бачили багато варіантів на фешн-блогерах. Зачасту це слінгбеки або мюлі, але це можуть бути босоніжки, шльопанці чи ті ж балетки. Бачила у Манго, наприклад. Ремінці мають бути тоненькі та з пряжкою. Можуть бути їх декілька, тобто декілька ремінців. Це нагадує стиль Міу-Міу. А взагалі цей бренд зараз як основоположник трендів, тому хочете знати, що буде в усіх модницях, спостерігайте за брендом Міу-Міу. Така собі маленька незначна деталь, але точно додасть зрозуміти, що ви знаєтеся на трендах. Та й в цілому виглядає це дійсно цікаво і свіжо. Що ще особливо по-свіжому виглядає, та дійсно щось нове, це взуття і сітки. Сітчасте взуття, чи сітчасте, поправте мене, якщо я неправильно сказала. Це реально вау, але можливо це лише мені так сподобалось, не знаю, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Є варіанти з більш крупною такою, великою сіткою, ось наприклад. Як бачите, це може бути будь-яке взуття. Балетки, туфлі та навіть кросівки у Massimo Dutti бачила. І це також може бути така дуже-дуже дрібна сітка, наче прозорий сатин. Як же мені подобається, теж вже їх бачила в мас-маркеті, показую вам варіанти. Є і українські бренди, які виготовляють такі балетки. Надзвичайно красиві моделі. Залишу усі посилання в описі під цим відео. Я, чесно сказати, не знаю, наскільки вони практичні та зручні. Час покаже, але якщо виготовлено якісно, то це must have на цей спекотний період, тому що ноги будуть дихати і це прекрасно. І до мене теж приїхали такі балетки від Манго. Зараз я вам покажу. Це така краса. Ось така чарівна модель з блискітками. Буквально ось-ось приїхала, лише нещодавно замовила. Замовляла через байера в Іспанії. Взагалі таку модель я хотіла придбати в Зарі, тому що в них є дуже схожі, але завдяки байеру вона знаходиться фізично в Іспанії і змогла показати мені на відео, так як виглядають ці балетки і ці, і видно, що по якості в Манго набагато краще виглядають. Як вони будуть носитися, я не знаю. З часом я вам обов'язково розповім. Поки що у нас ще прохолодно, тому зараз я їх навіть не зможу одягти. Але обов'язково розповім вам в наступних відео. Чекайте, мені дуже сподобалась модель, вже не терпиться їх стилізувати. Напишіть в коментарях, чи вже ви маєте таку модель, чи плануєте купувати, і взагалі, що думаєте про такий тренд. Дуже цікава ваша думка. І так, поїхали далі. Наступний тренд, ще один досить такий цікавий, це туфлі. Але вони наче лофери на підборах, або ж мюлі, у яких передня частина у вигляді лоферів. У них такий гострий носок, є підбори. Цікава досить модель, я б навіть сказала, це модель така для бізнес-леді. Мені дуже подобається, що тут поєднана така і жіночність, і серйозність, і така грубість трішки, так? Але незвичайна модель. Ще один цікавий тренд – це тренд туфлі для нареченої. Тобто це туфлі у білому, молочному кольорі, кольорі слонової кістки, айворі. Тобто світлий колір, так? Максимально світлий колір. Якщо маєте такі з власного весілля, діставайте. Цю пару можна сміливо назвати і базовою, тому що вони будуть пасувати до всього, запевняю. А особливо, якщо ви надаєте перевагу джинсам, то така модель додасть трішки нарядності та цікавинку вашим образом. Головне, правда, щоб вони були зручні на зручних підборах.
До речі, щодо підборів. Найпопулярніші моделі зараз – це слінгбеки, мюлі та туфлі на підборах Kitten Heel. Що це за підбори? Це підбори 2-3 см, можливо, максимум 5 см. Це дуже зручні підбори. Саме ці маленькі підбори я рекомендую мати усім, адже вони супер зручні, цілий день можна бігати по місту і не втомлюєшся. У мене такі є чоботи на малесеньких підборах, і ось до мене приїхали слінгбеки від Massimo Dutti. Показую. Замовила знову-таки у Байере, тобто через Байера в Іспанії. Вуаля! Ось така краса. Це натуральна шкіра, і тут підбори 2 см. Уявляєте, є такі підбори. Я дуже люблю такі підбори, тому що вони, ну, дійсно дуже зручні. Вона розкішно виглядає. Чорний колір базовий, дуже красива тендітна модель, гострий носочок. Обожнюю гострий носочок, тому що він завжди дуже красиво витягує ноги, додає цієї нотки елегантності, вишуканості будь-яким образом, особливо коли ти хочеш там вдягнути джинси, додати ці слінгбеки, і буде просто розкішно. Ось, знову таки, я ще їх не носила, лише приміряла, дуже зручні. Але з часом розповім, як вони будуть саме в реальному житті. Обов'язково поділюся враженнями. І цю, і попередню модель від Mango я замовляла через Байера, також замовила один топ від Zara, але сьогодні моє про взуття. Заходьте в мій інстаграм, там буде розпаковочка, подивіться. Знайшла дуже класного Байера, який знаходиться безпосередньо в Іспанії, і вона мені все фотографує, знімає, записує, розповідає, як вони виглядають, показує, це супер зручно. Якщо вам потрібний класний Байер, теж залишу посилання. А з вас лайк. Взагалі, я дуже рекомендую звернути увагу саме на такі моделі, тому що саме вони зручні, стильні, актуальні, та ще виглядають дуже елегантно, ніжно, жіночно. Вони якраз додадуть ось цієї жіночності повсякденним образом, і при цьому вам не треба буде жертвувати так комфортом своїм. Важливо просто знайти якісну модель та свою колодку. А якщо не впевнені, то краще, звісно, не замовляти без примірки, тому що потім так і народжуються чутки, що підбори – це незручно. Зручно, просто потрібно знайти свої. Давайте винесемо також тренд окремо на взуття зі стразами і з камінчиками або такими металевими вкрапленнями. Мені така деталь подобається, але лише ось в цьому вигляді на прозорих балетках, на балетках з манго, які я вам показувала. Але є і інші варіанти. Але буду чесною, я думаю, що це сезонний тренд, тобто цей сезон, можливо, ще наступний сезон, він дійсно буде актуальний, а далі ми трішки будемо відходити від цього. Хоча це завжди хороший спосіб розбавити свої повсякденні образи. Окремо також давайте винесемо і тренд на червоне взуття. Червоний та колір вина, бургунді, в тренді цього року. Тому не дивно, що і взуття теж в тренді. Це гарний варіант для тих, хто не готовий додати щось таке велике та об'ємне у червоному кольорі. А ось взуття – це саме те, що всім пасуватиме і розбавлятиме ваші базові образи. Я вам вже показувала свої балетки від українського бренду в червоному кольорі, придбала їх в минулому сезоні. Як бачите, вони досі актуальні і далі будуть теж актуальні. В інстаграмі ви задавали мені таке питання, чи варто купувати взуття в червоному кольорі, чи це тренд на сезон. Моя думка така, що червоний колір вина – це кольори, які завжди з нами присутні, тобто це базові кольори. Ось, але просто в якийсь сезон їх трішки більше, в якийсь сезон трішки менше. У вигляді взуття я дуже рекомендую додати, тому що колись захочеться вам розбавити свої гардероби, і дуже легко це зробити з допомогою взуття. А щодо більш такого масивного одягу в червоному кольорі, це вже вам потрібно особисто вирішувати, тому що тут залежить від вашого гардеробу, все від ваших смаків, стилю і наскільки вам подобається взагалі червоний колір. Ну і раз ми вже про кольори, то також в тренді взуття у кольорі металу, срібла або в золоті. Тому якщо хочеться блиску і вам подобається таке взуття, це ваш варіант. Або ж зверніть увагу також на лакові моделі. Вони знову повертаються в моду. Чесно сказати, це не дуже практично, але все ж це тренд. І не дуже практично, але тренд – це взуття з сатину, атласу та бархату. Це виглядає дуже красиво, але, мені здається, в них потрібно лише сидіти або стояти. Тому що такий матеріал
дуже легко зіпсувати, поставити якусь зачіпку і все, по туфлям. Але як варіант розбавити свої образи, додати щось цікавеньке, чому ні? І ще трішки щодо кольорів та принтів, то, звісно, повертається леопард. З леопардовим принтом можна вже знайти не тільки туфлі, а й балетки, босоніжки, мюлі, лофери, ботильйони і навіть кросівки. Найпопулярнішою моделлю зараз є модель від Adidas, але бачила дуже схожу вже і від українського виробника. Залишу посилання в описі. Взагалі леопардовий принт – це як червоний колір. Він є і завжди буде, але додавати в свій гардероб його чи ні, це вже вам вирішувати. Якщо він вам подобається, то його завжди можна цікаво стилізувати в своїх образах і можна не боятися додавати якісь цікаві леопардові деталі. Просто знову таки, в якийсь сезон його трішки більше, в якийсь сезон його менше. Ми бачимо там в соціальних мережах, на блогерах чи стилістах, так? І ледь не забула про кросівки. Але тут все просто. В тренді кросівки на плоскій підошві, які чимось нагадують навіть балетки. Тобто від кросівок в них особливо там нічого і не залишилось. Це моделі, які носяться зі спідницями, сукнями, брюками, але не в спортзал, не для бігу. Ось вам багато прикладів. У кожного виробника та бренда зараз можна знайти таку модель. Тому тут якраз не проблема знайти собі базові правильні кросівки. Якщо ж не хочеться базовий колір, оберіть щось більш яскраве, кольорове, блискуче, принтоване. Це теж модно та актуально. Особливо, якщо ваш гардероб спокійний та в нейтральних тонах, то я навіть рекомендую додати щось яскравіше із взуття. Але якщо в вашому гардеробі досі немає такого базового хорошого взуття, у базових відтінках, так, це молочний чи білий, чорний чи, можливо, сірий, тобто відтінки вашого базового гардеробу, які легко комбінуються між собою, то тут я, звісно, рекомендую перш за все додавати саме базове взуття. Окрім цього, я дуже рекомендую додати собі взуття на малесеньких підборах, побачите, як різко таке взуття змінить взагалі ваші образи і ваш стиль, особливо, якщо вам хочеться додати трішки елегантності, жіночності, сексуальності, таке взуття якраз те, що потрібно. До речі, є такі малесенькі підбори, не тільки тонесенькі, але й більш широкі. Теж зручно, теж красиво, стильно і жіночно. Тут головне просто знайти свою модель і на підборах, повірте, буває зручно. Взагалі, підводячи підсумок, я хочу сказати, що взуття – це дуже важливий елемент нашого гардеробу. І якраз зі взуттям потрібно експериментувати і додати трішки його більше, чим зазвичай. Тобто, це не лише мають бути базові моделі, це не лише кеди і босоніжки. В цьому відео я показала вам саме вибір весняного взуття, а в наступному відео ближче до літа я вже покажу вибір якраз літнього взуття. Я дуже надіюсь, що це відео було корисним для вас. Якщо це так, обов'язково дайте мені знати в коментарях. І, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Я буду також дуже вдячна, якщо ви цим відео поділитесь зі своєю подружкою, мамою, сестрою, тому що це допомагає розвиватися моєму каналу. На сьогодні це все, але, звісно, я готую багато нових відео для вас. Тому залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. З вами була Анастасія Кривіцька.